Початок нового пластового року – це традиційний захід пластунів. Адже після насиченого таборового літа вони повертаються до звичного темпу пластування. Серед скаутів у цей день панує виключно веселий настрій. Очільник міської організації пласту Юрко Лучин каже, кожен рік це новий виклик для пластунів, тож починають його з позитиву. Плани у нас майже наполеонівські. Це ріст, це акції, це якість і тому подібне. Тобто дуже багато планів. Ріст у нас кожного року в середньому складає від 10 до 20%. Тобто це в середньому до організації прибуває від 50 до 100 осіб. І в нас зараз є проблема в тому, що популярність зросте, але зважаючи на те, що ми є повністю волонтерська організація, в нас зараз проблема кадрами 18+, так звані виховники. Тобто дітей є дуже багато, батьки масово їх записують, але ми не встигаємо, скажімо, підготувати кадри для того, щоб ними займатися. Катя – старша пластунка станиці Івано-Франківськ. В організації вона уже 7 років. Каже, спочатку працювати з дітьми було непросто через відсутність досвіду. Та згодом така робота почала приносити лише задоволення. Новий рік завжди несе багато акцій і багато праці. Праці з дітьми, праці з виховниками, праці на багатьох різних рівнях. Тобто для мене зараз це буде праця з дітьми, нові сходини для них, щось цікаве дізнаватися для себе і для них. Ну, ні разу не пошкодувала, що прийшла сюди, бо це зазвичай таке море емоцій, море позитиву, яке несуть інші люди, і ти несеш іншим людям. Уляна приєдналася до пласту ще 20 років тому. Тепер до організації вступають її діти. Жінка жартує, малеча вибору не мала, бо пласт – це справа спадкова. Старший син, ми мали вже 3 табори, і сьогодні урочисто ми переходимо з одного улоту в другий. Натомість донечка тільки-но вступає. Люди, які давно в пласті, не уявляють свого життя без пласту. Це є спосіб життя, це є друзі, це є для наших дітей, для якраз для школярів, для студентів. Це є здоровий колектив. Самі ж пластуни в новому році очікують розвитку та змін. Це можливість спробувати себе в чомусь новому, бо кожен новий рік ти обов'язково переходиш на якусь нову ділянку, на нову посаду. Відповідно, кожен новий рік є для тебе повністю новим. Тому кожен новий рік – це виклик, це спроба зробити щось нове, щось краще або покращити старе. Це нові очікування, можливо, розчарування, новий досвід. Урочистості з нагоди відкриття нового пластового року завершилось розпалюванням великої ватри у Вовчинецьких горах. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».